Зараз з Голлівудом асоціюється лише одне ім'я, Підіді. але всі ми знаємо, що він – це лише пішак одного і неповторного. Давайте не забувати. Я теж хочу поговорити про цю величезну машину під назвою Голлівуд, а саме про її кінематограф. Для її роботи потрібні постійні підживлення ідеями. І манга, аніме, ранобе, і комп'ютерні ігри слугують дуже хорошою сировиною. Не всі з них стають популярними, не всі зізнаються в крадіжці, але частіше таки навпаки. Всім привіт! Ви на каналі Флексі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як Голлівуд надихався японською анімацією. Скільки аніме ви подивились, самі того не знаючи. І ще це відео буде корисним для тих, хто досі вважає, що аніме – це просто дитячі мультики. Тому не забувайте ставити лайк, поширювати це відео, писати свої коментарі і робіть, що хочете взагалі, Наливайте собі смачненького і починаємо! І назва першого блоку – це... Тому що Акіра – це найвпливовіша манга і аніме саме на західну культуру і в подальшому на всю іншу. Окрім того, що Акіра стала популяризатором аніме на захід, ще й не було такого жанру, як кіберпанк, поєднаний з антиутопією. Бо Гібсон Нейроманта почав писати на наступний рік після виходу Акіри. Сюжет я розповідати не буду, бо це ґрунт і база, які має знати кожен. Тому я приділяю йому окремий блок, щоб детальніше розповісти про вплив на все те, що ми сьогодні дивимось. У 1988 році виходить повнометражний фільм по манзі. В тому ж році японці запропонували Стівену Спілбергу та Джорджу Лукасу привезти фільм до Штатів, але ті відмовилися, назвавши його нецікавим для американського глядача. Через рік Акіра все ж таки дістався до американських глядачів і викликав у них культурний шок. Популярність мультфільму була в рази вищою, ніж у Японії, і призвела до справжнього аніме-буму на Заході. Насильство, корупція, неблагополучні підлітки, дивні діти з надздібностями, секретні експерименти. Наприкінці 80-х у західній анімації нічого подібного не було. Вона була націлена на дитячу аудиторію, і просто уявіть, коли на заміну русалоньки та медведика Йоги приходить жорстокий та драйвовий анімаційний фільм. І також на хвилі цього успіху європейські та американські видавництва стали перекладати й інші науково-фантастичні та кіберпанкові історії, такі як «Бойовий ангел Алі» та «Привид в обладунках». Без Акіри не було б не тільки цих історій, а ще й Євангеліону, авторського аніме Сатоші Кона або космічного вестерну «Ковбой Бібоп», що виходив наприкінці 90-х. Крім цього, Акіра вплинув на десятки західних режисерів. Його цитують Вачовські в «Матриці», Алекс Прояс у фантастичному нуарі «Темне місто», Райан Джонсон у «Петлі часу» та брати Даффер у серіалі «Дивні дива». Вплив Акіри є і в фільми «Острів собак» Веса Андерсона, і навіть у «Темному лицарі» Крістофера Нолана, який запозичив з аніме банду клоунів. У коханні Акірі зізнавалися Майкл Джексон та його сестра Джанет у відео на пісні Scream та Кан'є Вест у кліпі Stronger. А сцену гальмування на мотоциклі повторили неймовірну кількість разів. Що ж, коли ви знаєте, так би мовити, перше джерело, можна перейти до конкретних відсилань та адаптацій. До саме адаптованих тайтлів відносяться «Алі та бойовий ангел», «Привид в обладунках», а також «Зошит смерті», «One Piece» та «Ковбой Бібоп» від Netflix. І якщо два останніх ще якось дивитись можна, то те, що вони зробили з буквально легендою «Зошитом смерті», автор цього шлаку заслуговує опинитись на мушці у Лайта. А ще тут Рюка грає Вільям Дефо. I am black. I am black. Або йому замість сценарію фільму дали сценарій аніме, або у нього все в житті на той момент було дуже погано. Щодо перших двох, це насправді хороші адаптації, хоч з них і було прибрано всю жесть. Рейтинг PG-13. Тепер давайте подивимось на надихання режисерів сюжетами та кадрами з японської анімації. Коли я говорила про Акіру, я згадувала Сатоші Кона. Це культовий японський режисер і просто майстер абсурду. Найпопулярніші його роботи – це Perfect Blue 1997 року та Паприка 2006. Підемо по порядку, почнемо з Perfect Blue. Хоч і Даррен Аронофскі і Кон знайомі, він таки не зміг придбати права на екранізацію,
фантастичною, але його «Чорний лебідь» дуже нагадує перше джерело як сюжетно, так і естетично. Ці два фільми переплітаються один з одним через їхні загальні теми та мотиви, створюючи унікальний досвід для глядача. Обидва розповідають про жінок, які стикаються з внутрішнім конфліктом та психологічною напруженістю у своєму професійному житті. «Ідеальний синій» також вбачається у його фільмі «Реквієм по мрії». В ньому нас також занурюють у глибокі психологічні переживання персонажів. Тут Даррен використав ідентичні кадри з аніме. І якщо він надихнувся психологічною складовою, то от Нолан, як на мене, трохи захопився, і ще трохи, і це була б адаптація. Мова йде про його культовий початок 2010 року. В обох фільмах описується процес проникнення у сновидіння інших людей з метою маніпуляції або викрадення інформації. Але це веде до стирання меж між сном та реальністю, що заставляє сумніватись у тому, що відбувається. Зав'язка та основа одна, але історії все-таки різні. Але ось деякі кадри перезняті один в один. При цьому Нолан каже, що не знайомий з роботами Сатоші Кона, а фільм зняв, бо колись експериментував з усвідомленими сновидіннями. Ну-ну, або вони сиділи на однакових препаратах, або Нолан пизди. Якщо ви любите фільм «Початок», ви просто зобов'язані подивитись «Паприку». Окрім візуалу, там ще й неповторна музика, яка ще більше занурює вас у цей неймовірний абсурд. Далі в нас на черзі шанувальник Дзюнзі Іто Гільєрмо Дель Торо та його Тихоокеанський рубіж. До речі, якщо хочете від мене відео про Дзюнзі Іто, то пишіть в коментарях. Він сам казав, що прямий надихач – це Євангеліон. В обох історіях люди залазять в величезних роботів, щоб боронити землю від величезних прибульців. Але якщо Євангеліон робить акцент саме на психологічних проблемах персонажів, має в собі купу посилань на релігію, неймовірну кількість інтерпретацій та сперечань, то Тихоокеанський рубіж – це проходний фільм про великих роботів проти прибульців. Далі крутимо педалі. «Аватар» – фільм Кемерона, зібравши майже $3 мільярда в прокаті, і поєднують його з не менш популярними аніме, а саме роботами Хаяо Міядзакі, «Принцеса Мононоке» та «Ходячий замок Лапута». Першим схожість саме у сюжеті, а саме засудження колонізації чужих земель та розкрадання ресурсів, а також багато дуже схожих сцен. І навіть головні герої нагадують основних персонажів Мононоке. Щодо другого, ідеї також схожі, і знову ж таки маємо сцену з парящими островами та літаючими суднами, які схожі на комах. Ой, а де ще я таке бачила? І в «Аватарі», і в роботах Міядзакі акцент робиться на захисті природі та антимілітаризмі. «Олдбой». Хоч режисер Пан Чхан-ук і купив права в мангаки на екранізацію, це не є адаптація. Фільм добре передає ідею людини, яка наново народжується завдяки своєму полону. Фільм культовий, особливо сцена з бійкою в кінці. До речі, її також відобразив співак Харфанг у кліпі на пісню «Око за око». Ван Хелсінг. Ця інформація не точна і, можливо, навіть більше моя особиста, але те, як виглядає головний герой, який вбиває вампірів, дуже схожий на протагоніста з аніме Vampire Hunter D. Окрім цього, є дуже схожі сцени. Хоч я і люблю Ван Хельсінга, але цей нуарний та готичний стиль анімації все-таки ближче. Кайджі – історія про азартного хлопця, який по вуха у боргах. Одного дня він зустрів чоловіка, який запропонував йому зіграти у смертельно небезпечній грі, щоб покрити всі борги. Нічого вам не нагадує? Звісно, гра в кальмара не є копією або адаптацією, але саме Кайджі був неймовірно популярним у свій час в азійських країнах, і я впевнена, що творці популярного серіалу, надихнулись так точно. Не можу також не згадати мангу та аніме Ініціал Ді. Манга стала неймовірно популярною в Японії, а аніме популяризувало вуличні перегони майже на весь... Що за польська пішла? Майже на весь світ. І я впевнена, ви зараз покачуєте головою під цей трек. І так само всі знають ось цей мем. І цей. Можливо, навіть цей. Так, не будемо на цьому зупинятись, бо про це треба робити окреме відео. На закінчення блоку відсилань гляньте на ось ці два відео. Та, що зверху, це всім відомий другий Термінатор, а знизу сцена з аніме «Паразит». Джеймс Кемерон – великий шанувальник оригінальної манги, і саме ці метаморфози людських тіл надихнули його на образ Т-1000. Тепер поговоримо про плагіат. І хто б міг подумати, що головна тут буде
корпорація зла. Дісней. Я думаю, ви чули про неймовірну схожість Короля Лева та Кімба Білий Лев. Хоч в мишиній компанії і відхрещуються, і кажуть, що вони могли бути несвідомо натхненні, я особисто дуже в цьому сумніваюсь, бо окрім цієї роботи є ще одна дуже несвідомо натхненна, а саме Атлантида. Вона дуже схожа на аніме-серіал «Надя з Загадкового моря». Хоч і Атлантида, і Надя надихались творами Жюля Верна, а саме 20 тисяч ліє під водою та 5 тижнів на повітряній кулі, саме візуальна частина та частково сюжетна дуже схожі. Звісно, Дісней не чули про таке ні-ні-ні-ні-ні. Що ж, це була довга та насичена подорож. Вплив японської культури на сьогоднішній кінематограф насправді неймовірно великий. Адже окрім всього того, про що я розповіла у відео, ми також маємо трансформерів, які буквально пішли від японських іграшок. Маємо купу серіалів дитинства, які базуються на японських жанрах. Дівчата-чарівниці, які рятують світ, наприклад, покемони, пакугани, Сонік. Цей список можна продовжувати ще дуже-дуже довго. Навіть Кіт у чоботях 2 майже кадр в кадр повторює атаку титанів у своїй відкриваючій сцені бійки. В Америці вже декілька років манга «Моя геройська академія» продається краще, ніж комікси Marvel та DC. Та що там, 13 грудня у кіно виходить повнометражне аніме по Володарю перснів. Я дивлюсь аніме з самого дитинства. І зараз я бачу його розквіт по всьому світу. В тому числі і в Україні. Ходити в кінотеатри на свої улюблені тайтли – це просто щось неймовірне. Так само, як і читати мангу українською. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо я про щось забула. А також можете приєднуватись до мого телеграм-каналу, в якому ми будемо спілкуватись про все, що захочете. А також поширюйте це відео, особливо тим, для кого аніме – це дитячі мультики. Не прощаємось.